Черговий обстріл Миколаєва. Рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблого чоловіка. Першими на місця обстрілів завжди приїжджають рятувальники. Про роботу служби в умовах війни розповів під час брифінгу пресофіцер ДСНС України Олександр Хорунжий. В ніч проти 18 жовтня у Миколаєві пролунало 5 вибухів. Одна з ракет С-300 поцілила у приватний будинок. Тут у підвалі ночували люди. Ну, де засипала, от іменно конкретне місце прильоту, там був підвал. І он, ну, как бы они спускаются в подвал люди, ну, как бы для безопасности. И они там ночевали. Парень з дівчиною вибрались, а от мужчина не вибрався. На початку повномасштабної війни також спускались у підвал, говорить Тетяна. Тепер під час тривоги з родиною переходять до тамбуру. Два взриви ми слышали і почали сипатися стекла. Ну, ми испугались. Почали сипатися стекла, потолок, все. Тіло 56-річного чоловіка деблокували рятувальники. А це сквер у середмісті Миколаєва. Вирва глибиною близько 5 метрів – результат влучання ракети С-300. Навколо розбиті магазини, вітрини, громадська вбиральня та ринок квітів. Потрощило магазини з квітами пані Ірини. Жінка розповіла, вчора отримала багато нового товару, сьогодні його зіпсовано. Працювати планує продовжити, адже це єдиний дохід родини. Ну, ще не підсчитувала, але дуже велика сума. Тому що я сюди, у мене ще два маленьких магазинчика є на Дзержинського, і дівчатки мені сюди в мой магазин свій товар оставляють. Тут магазин великий, і я з тих магазинів тут виставляла ззаді, тому що є де місце. На думку пресофіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука, сьогоднішній нічний обстріл мав цілі. Сьогодні ракетні удари наносилися біля будівель, в яких у нас розташовувалася поліція національна. Тобто одна з ракет ударила біля головного управління національної поліції, а друга ракета вже ударила безпосередньо в іншому районі міста, тобто досить далеко від центру, і знов-таки біля управління патрульної поліції. Загалом у місті цієї ночі пролунало 5 вибухів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Із самого ранку на місцях обстрілів працювали комунальники та фахівці адміністрації районів Миколаєва. Бригади комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» наводили лад на міських магістралях та тротуарах, вивозили сміття, каміння та бите скло. Фахівці адміністрації районів фіксували пошкодження та видавали людям плівку, щоб можна було на певний час закрити пошкоджені вікна. Загалом за 18 жовтня від російських обстрілів у різних частинах міста постраждали 6 багатоповерхівок, 3 приватні будинки, приміщення галереї, павільйони квітів, 3 офісні будівлі та 6 комерційних приміщень. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів під час марафону про наслідки обстрілу Миколаївщини цієї ночі. Влучили у двоповерховий будинок в старому центрі Миколаєва. Будівля зруйнована вщент. Загалом за нічний обстріл було випущено 8 ракет С-300 по обласному центру та по громадах області. Близько 2 години ночі зникло світло. Через влучання у підстанцію до 6 ранку подачу електроенергії відновили. Також в небі над областю силами тероборони та Збройних сил України збили 5 дронів «Шахід». Віталій Кім говорить, що 50% – це навмисний запуск снарядів по житловим будинкам. Також у керівника області є кілька припущень, чому росіяни б'ють по критичній інфраструктурі зараз. Перше – поспішають, тому що ситуація на фронті складається станом на зараз не в пользу ворога. Друге – розвідка боєм, аби дізнатись позиції протиповітряної оборони України та зменшити запаси ракет. І третє – поспішають, щоб встигнути зруйнувати найбільше напередодні поставок систем протиповітряної оборони від партнерів України. Миколаїв. Другу добу соняшникова олія стікає в зливову каналізацію. На місці працюють працівники Миколаївводоканалу. Водночас місцеві жителі продовжують набирати олію для своїх потреб. Зокрема, Сергій сьогодні набрав близько 30 літрів. Жена з Польщі позвонила, говорить, ударили по цистернам з маслом. От приїхав, набираю. Вчора було багато відер, ми черпали тут. Дуже багато було народу. Це я по слухам слухав, розказували, а так не знаю. Сьогодні трохи набирають ще.
В телефонній розмові технічний керівник служби водовідведення Олександр Зубов повідомив, що 17 жовтня працівники Миколаївводоканалу проводили роботи з герметизації люку за допомогою плівки і піску, аби олія не підтоплювала помешкання миколаївців. Сьогодні ж 18 жовтня у бригади слюсарів була інша місія. Труба проходить через дорогу і там же колодязь зливової каналізації. Заглушили, будемо так казати, трубу саму. Ми повністю затампонували, щоб не потрапляло масло в зливову каналізацію. Лівнезборника вже відкачували масло. Сама ж пляма, що утворилася внаслідок витікання олії, оброблюється з метою локалізації забруднення, повідомив начальник відділу з надзвичайних ситуацій Олександр Герасименя. Перший заступник міського голови Віталій Луков говорить, що роботи з локалізації наслідків продовжуються. Це спільна робота Миколаївводоканалу, ЕЛО «Автодоріг» та ДСНС. Також влада звернулася до власника терміналу, аби він вивозив залишки продукту. Дехто з миколаївців збирають, вона може нести небезпеку, якщо не знати, не вміти її доочистити і вживати в їжу. Що це свого роду сировина ще, а не кінцевий продукт. В акваторії нашого великого порту і річкового порту є відповідні судна, які можуть збирати олійні плями на площі води. Річковий порт нам допомагає її відвантажувати спеціальні автомобілі і вивозити на утилізацію. Віталій Луков говорить, що основний потік практично зупинений і певен, що ця ситуація не вплине глобально на ціни на олію. Нагадаємо, ввечері 16 жовтня російські війська атакували Миколаїв дронами камікадзе, внаслідок чого було пошкоджено резервуари з олією виробничого цеху. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Ворог б'є по енергетичній системі України, об'єктам критичної інфраструктури. Так, за добу в цілому по країні було 26 обстрілів у 7 регіонах. Здебільшого це ракетні та обстріли дронами камікадзе. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів пресофіцер ДСНС України Олександр Хорунжий. Внаслідок цих терористичних актів з боку Російської Федерації загинуло 5 осіб, це я маю на увазі за добу. І поранено теж 5. Пошкоджено 14 об'єктів, з них 5 об'єктів енергетичної інфраструктури, навчальні заклади, складські приміщення, інші об'єкти, такі як АЗС, сквери і інші громадські заклади. Миколаїв постійно обстрілюється з боку Російської Федерації. Вночі попередньо ракетами С-300 було обстріляно об'єкт критичної інфраструктури, було пошкоджено цей об'єкт і без енергопостачання залишився один із районів Миколаєва. Потім знов через годину фактично був обстріл саме по адмінбудівлям, багатоквартирним житловим будинкам, скверу, АЗС, іншим об'єктам громадської інфраструктури. І в результаті цього обстрілу одна людина загинуло. Працювали підрозділи ДСНС, відповідно ліквідували наслідки, розбирають завали, гасять пожежі. Втрати російських військ станом на 18 жовтня. Особовий склад – близько 65 тисяч 850 осіб. Танки – 2548 одиниць. Бойові броньовані машини – 5219 одиниць. 1622 артилерійські системи. 372 реактивні системи залпового вогню, 188 засобів протиповітряної оборони, 268 літаків, 1276 безпілотних літальних апаратів, 242 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3985 одиниць, спеціальна техніка – 144 одиниці, 16 кораблів та катерів, збито 318 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Переселенка Інна живе в територіальному центрі соціального захисту. Народилася в Херсоні, певний час жила в Росії, потім переїхала в Снігурівку. Повномасштабна війна її застала знову в Росії, в Санкт-Петербурзі, куди вона поїхала у справах. Пенсію отримує от ці ВПО 2000 ежемесячно. Работать я помогаю по мере сил, но даже, скажем так, я могла бы и больше. Но мне говорят, ты дыхай. Вот я тут цветы пересаживала, за цветами ухаживала. Ну такая все по мелочи. Вот,
допомагала тут підшивати. Інна каже, в Санкт-Петербурзі навіть виходила на одиночний мітинг з прапором України, на якому був напис «Ні війні», після чого її затримали поліцейські, але жінці вдалося втекти. Транзитом через Литву доїхала до Миколаєва. А там я, як би, своїм подругам сообщила об этом действии. Все. Он говорит, о, ты дура, тебе не надо было это делать. Я говорю, надо было. Уже я здесь, и одна из них мне присылает фотографию. Фотографія із виходу метро. Мене іскали. Інна поки єдина, хто живе на базі терцентру. Тут отримала одяг. Да і все, що мені на мені одєто, це відсюди. Тому що я приїхала в дубльонки сюди. Я приїхала в марті. Холодно було ще. Переселенцям в терцентрі соцзахисту видають теплі речі з початком повномасштабної війни. Одягом центр забезпечує міська влада і небайдужі миколаївці. Кожен громадянин-переселенець приходить два рази на тиждень, коли він отримує у нас продуктовий набір. Він заходить до нас на пункт і може вибрати все, що йому потрібно. В територіальному центрі соціального захисту також роздають 15 кілограмів рису і пляшку олії для містян і внутрішньо переміщених людей за програмою ООН. Допомагають волонтери. Житель Миколаєва Борис Георгійович сьогодні також отримує допомогу. Тут я перший раз. От як дізналися взагалі про видачу? А сусіді, де пункт, де що, так що, ну, нормально. Допомогу видають вже місяць. В самі центри соцзахисту віднедавна планують заселяти миколаївців, які втратили житло. Директор департаменту праці і соціального захисту Сергій Василенко говорить, вже обладнано санвузли, кухні, подекуди є телевізори. Розгорнуто 45 місць в наших територіальних центрах, в кожному з районів нашого міста. Ми розгорнули 15 місць в геріатричному нашому будинку Милосердя імені Святого Миколая. Очільник департаменту розповідає про алгоритм звернення громадян, які втратили житло внаслідок обстрілів. Звертатися заявою до нас, на директора департаменту, заступник міського голови буде її візувати. І ми будемо дивитися документи, які будуть підтверджені, що у них зруйноване житло. Але якщо ми знаємо, що, наприклад, сьогодні прилетіла ракета і сьогодні люди залишились без житла, то ми не будемо чекати документів. Також готується ще одна будівля, де буде розгорнуто додатково 30 місць, говорить Сергій Василенко. В планах також розбудова трьох гуртожитків, в яких сукупно буде 500 місць, повідомив у телефонній розмові заступник міського голови Анатолій Петров. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.